Виплати до Дня Незалежності України. У Коломийському сервісному центрі пенсійного фонду розповіли, що до цього року одноразові виплати були передбачені урядом у травні. Тоді їх могли отримувати ветерани війни та жертви націоналістичних переслідувань. Відповідно, ця допомога була передбачена законами про статус ветеранів та їх соціальний захист, а також про жертв націоналістичних переслідувань і нацистських переслідувань. І тому завжди ми в ті роки платили в травні місяці. Відповідно, у цьому році змінилася дата, це все ж таки прирочно до Дня Незалежності України, така виплата буде в серпні місяці. Тож допомога передбачена у розмірі від 300 до 3100 гривень. Максимальну виплату отримують ветерани війни з інвалідністю та люди, що мають особливі заслуги перед Україною. Решту отримують менші суми. Постановою передбачено чотири категорії громадян груп. І першим це є особи, які є пенсіонерами, звичайно, перша група. На сьогоднішній день відомості сформовані і разом із пенсією наші одержувачі пенсій отримають разову цю допомогу. Решта категорій, ті, які перебувають на службі, за них будуть подані відомості, а також ті, які перебувають у місцях відбувань покарання. Щодо громадян четвертої групи, то каже Галина Григорчук, вони також мають право на виплату. Четверта група, яка не буде відноситись до цих трьох, це ті, які не є пенсіонерами, не служать, не перебувають на службі, тобто в силових відомствах і міністерствах, а також не перебувають в слідчих ізоляторах. Тобто вони будуть мати право особисто звернутися до сервісних центрів пенсійного фонду або через веб-портал пенсійного фонду подати заяву. Основними документами до заяви це у нас буде, звичайно, документи, які посвідчують особу. Це є паспорт, ідентифікаційний номер, а також довідка про місце проживання. У пенсійному фонді запевнили, що людям не потрібно особисто звертатися до сервісних центрів щодо нарахування одноразової допомоги. Все це буде зроблено в автоматичному режимі. З Коломи Іван Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї».